Парламент Каталонії сьогодні розгляне документ про підтвердження незалежності регіону. Ініціювала його ліва партія «Кандидатура народної єдності». Її підтримали ще дві політсили. Це поправка до основного документа, згідно з яким колишній голова уряду Каталонії Карлес Пучдемон зможе знову претендувати на цю посаду. Нагадаю, торік у жовтні понад 90% каталонців на референдумі проголосували за незалежність регіону. Уряд Іспанії визнав голосування недійсним, а Карлес Пучдемон утік до Брюсселя, де перебуває і досі.